Певні переконання, але Господь нас з'єднує і веде до одної цілі. Я хочу сьогодні, щоб дійсно ми сьогодні вранці чули про те, що Господь наша є надія, про те, що ми повинні бути єдиними. І заохочую знову і знову, щоб ми були єдиними і разом, одним серцем, одними устами, одним бажанням прославили ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І перше, ніж ми будемо мати це служіння, ми також разом помолимося, закличемо Його присутності Духом Святим на цьому місці, щоб він поблагословив слово, яке буде лунати, щоб спів, наші молитви, все, що буде на цьому місці, щоб було приємною жертвою хвали Його святому імені. Давайте звернемося в молитві. Отче Небесний, перед величчю Твого невидимого лиця ми схиляємося, як діти Твої. І ще раз, поклоняючись Тобі, вихваляємо Твоє святе ім'я. Господи, Ти дійсно достойний слави, честі і хвали від нас, тому прийми її. Бути її достойний, Господи, ми як діти Твої, зібравшись на цьому місці, ми маємо бажання в своїх серцях принести славу і честь Тобі, бути її достойний, наш Господь і Спаситель. Ми дякуємо за нашого Господа Ісуса Христа, за те, що Ти в своєму плані, Отче Небесний, передбачив спасіння людства. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти хочеш, щоб царство Твоє, воно прийшло і воно перебувало в наших серцях, Господи. Ти хочеш, щоб воно проявлялося через наше життя видимим способом. Господи, ми благаємо особливого Твого благословіння, щоб ми, як діти Твої, ми були носіями цього царства, і наше життя було світлом, було сіллю, було цією запашністю і листом, якого можуть люди читати і впізнавати в тому, що Ти є наш Бог, і Ти нас перемінив, Господи, і ми бажаємо до кращого і переможного життя в Дусі Твоїм святім. Боже, поблагослови нас, поблагослови всіх, хто зібрався в домі молитви в цей час вечірній. Господи, Ти знаєш тих, хто не мав можливості бути разом з нами в цьому духовному єднанні. Ти знаєш, Господи, тих, хто є хворі, наші старенькі, які залишились вдома. Господи, дай, щоб вони відчули, що ми разом є, і ми молимося за них, поблагослови і зміцни їх, і дай їм, Господи, відчути цю єдність в Дусі Святім. Поблагослови і спів цього молодіжного хору, який готовий прославити ім'я Твоє святе, і ці пісні, які будуть лунати, нехай будуть приємною жертвою хвали. Я особливо благаю, щоб Ти поблагослови уста братів, які будуть слово Твоє звіщати. Даруй їм мудрості, натхнення і сили від Духа Святого. А наші серця приготуй, зроби нас здібними прийняти слово благодаті. Боже наш, дай, щоб ми були дійсно єдиними в Тобі, наш Господь і Спаситель, тому що ми є частиною одного тіла, яке Ти викупив дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Ми чекаємо Твого приходу, і тому поможи нам бути дійсно бадьорими, пильними на наших стежках і мудрими, Господь, в очікуванні Твого приходу. Поблагослови наш народ по всьому лиці землі. Ми молимося ще раз і за Україну, і за Росію, Господь дорогий. Ти бачиш, що там продовжується нестабільність і неспокій. Але ми розуміємо, Господи, що ворог, він лютує, відчуваючи свій близький кінець. Дай, Господи, щоб церква Твоя об'єдналася, щоб ми могли разом стояти в молитві, в цьому виломі духовному за народ. Господь дорогий, поблагослови, дай нам сили, єдності і Твого благословіння не лиши. І все це ми просимо, я Ісуса Христа, ми Тобі вклоняємося. Твоє ім'я вихваляємо наш Господь і наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Ми співаємо загальну пісню «Прихожу к тебе я с хвалою». Я сильна, прихожу к тебе я.
Я буду тебе величати, о Боже мій царю, і благословлятиму ім'я твоє по віки віку. Я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму ім'я твоє по віки віку, великий Господь. І прославний вельми, і недослідиме величе Його. Рід родовий буде хвалити діла Твої, і будуть могутність Твою виявляти. Тебе, Господи, славити будуть усі Твої творева, а святі Твої Тебе благословлятимуть. Про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть. А славу Господню уста мої будуть звіщати, і благословлятиме кожне тіло святе Його ім'я на віки віків. Амінь. Займайте ваші місця. Ми ще раз хочемо привітати всіх дорогих гостей, хто сьогодні завітали, і для того, щоб разом поклонитися нашому Господу. Всі, хто приєднався в мережі інтернет, можливо, хтось слухає по телефону, ми раді разом з вами славити ім'я Господнє. І зараз брат Андрій Кирилюк, він прийде сюди і звернеться до нас зі словом, і також закличе нас до спільної молитви. Будь ласка, брат Андрій. Слава нашому Господу, брати і сестри. Знаєте, коли пастор сказав в середу, що поділися словом. Ну, такі два коротких, скажімо, слова, знаєте, але стільки, та, змістовно зразу сказано було, і стільки переживання, стільки думаєш, як сказати, своїм життям поділитися.
І довго це було, навіть думав вже дзвонити, казати, ні, не буду, не готовий. Але і в суботу Бог по-особливому проговорив. Знаєте, коли на роботі молився, так на самоті, я там обично роблю на роботі, то Господь сказав таку думку через проповіді ті, які раніше чулися. І справді хотілося поговорити сьогодні. Євангелія від Івана відкриємо. 12 розділ, 23-24 вірші. Ісус же їм відповідає, говорячи, «Надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умреш, плід рясний принесе». В цьому вірші я би хотів тільки підкреслити це, що він, Ісус називає зерном себе в цьому вірші. Коли він постраждав, помер, то рясно зародило, це ми бачимо по кожному з нас, і це ми бачимо багато християн на світі, які рясно зародили після того, як Ісус помер. Друге місце, яке я хочу прочитати, до цього ж теж місце воно відноситься, тільки вже буде про нас більше говоритися. Від Луки, 8 розділ, 10-11 вірші. Це притча про сіяча, який сіяв. А він відказав, «Вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивилися вони і не бачили, слухали і не розуміли». Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово. Хотілося б сьогодні наголосити увагу на зерно. Зерно, яке сіється в ґрунт. І перечислює Ісус, що деяке зерно в край дороги впало, на кам'янистий ґрунт, деяке між терен. А в 15-му вірші, я би хотів на це місце звернути увагу, написано так, в 15-й вірш. «А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плід приносить вони в терпеливі, і плоди приносять вони в терпеливості». Ми бачимо, що приносити добрі плоди, то є деякі умови. Треба мати щире і добре серце. Треба берегти те слово і роздумувати над ним. І ще написано, плід приносить в терпеливості. Оказується, не так-то просто, не так-то легко бути тією доброю землею. Треба мати ті якості, які говорить нам Слово Боже. Хочу привести порівняння зерна чи насіння, любого насіння, яке ми візьмемо. Коли його посадити в правильні умови, в правильну температуру, воно перше тріскає, навіть ця костомашка, коли ми візьмемо і посадимо в правильні умови, вона тріскає і пускає пару сток. Але ще в землі його навіть не видно. Він там десь в землі. Через трошки часу цей паросток проривається наружу, і його вже починає бути видно. Потім появляється цвіт і маленькі плоди, які виростають більші і більші. Так само і людина. Христос недаремно робив такі порівняння. Знаєте, він робив те, що росте, рослину брав і до людини рівняв. Робив це порівняння, щоб люди лучше розуміли ці притчі. Давайте разом подивимось на духовний зміст цієї історії. Грунт можна порівняти з серцем людини, яка без Христа. Коли Слово Боже проникає через слух до людини, вона, мов той паросток, зароджує маленьку віру всередині. І цей камінь, можна сказати так, яке серце було кам'яне, воно тріскає. Бо цей паросток, це Слово Боже, воно починає зростати. І серце робиться людини м'яким, і вона міняється на обличчя. Я думаю, що пущі кожен може згадати свого життя, коли людина, яка була алкоголіком сильним, чи була залежна від чого, коли вона кається, людина міняється, усмішка на обличчі, з нею приємно поспілкуватися. Людина зовсім міняється, її життя. Потім появляється цей цвіт, коли я говорю, людина міняється, вона як розцвітає, як той цвіт на деревах, знаєте, розцвітає. І маленькі починаються плоди. Добрі діла, на які приготовив Господь, щоб ми їх виконували. Я також до своєї проповіді ще колись зробив, був на роботі, і колись зробив фотографію.
Попрошу Єрвіна, що він висвітлив її. Знаєте, ця фотографія мені, скажімо так, коли тяжко буває, от коли духовно тяжко, от я подивлюся, і вона мені трошки як-то дає сили. Подивіться, все бетон, залито все бетоном кругло ніде, а тут виріс, я думаю, що це помідор, бо навіть плоди бачу. Як так може бути, правда? Це мені нагадує справді, от не всіх легке життя, деяких людей є справді труднощі. Як той бетон, залито, кажеться, все залито. Але оцей паросток Слова Божого, він прориває, знаєте, він прориває і показуються плоди, а тоді по тих плодах пізнають Христа. На закінчення хотів би такий урок для нас всіх. Щоб ми були доброю тією землею, щирими, терпеливими, щоб приносили добрі плоди в ім'я нашого Господа і для слави Його. Амінь. Амінь. Помолимось. Слава тобі, Ісус. Амінь. Боже, ми тобі ще раз вдячні, дякую цей вечір за те, що ти є люблячий Бог наш Господь. Дякую тобі за слово Твоє, Господь, за всю силу життя, яка закладена в Твоєму слові, Господи, що ти кожен з нас, Господи, ти знайшов в цьому світі, Господи, ти достукався, Господи, ти розбив ці камені серця, Господи, і ми могли зрозуміти, що ти є Бог, Господи. Ми дякуємо тобі, Боже наш, за спасіння сьогодні, Господи, що кожного з нас ти різними шляхами привів до пізнання тебе, Господи. Дякую тобі за те, що слово Твоє святе прокоснулося кожного, зокрема, Господи, і ти кожним, зокрема, працюєш індивідуально, Господи. Дякую тебе багато дуже методів, Господи. Я сьогодні прошу тебе, Господь, за тих, хто є залежний від чогось, Господи, в цьому світі, Господь, від якогось виду гріха, Господи, чи алкоголю, чи наркотики, Господи. Я прошу тебе, Господь, тих сім'ї, де немає миру, Господь, щоб сила Твого життя, слово Твого прийшла до тебе, Господи, і розбила цей бетон, як подібно на цій фотокарточці. Ти сильний Бог, Господь, допоможи в цьому, Господь, щоб царство Твоє запанувало ще багатьох серця, Господи. Ми молимо Тебе, Господь, і за Україну нашу, Господи, і за Росію, Господь,
за людей, Господи. Вони не знають тебе, Господи, тому вони чинять зло, Господи. Дай, щоб ми не уподоблялися до них, Господи, а в своєму житті були єдиними в твоєму, Господи, винограднику, Боже. Так багато праці, Господи, не час формувати сьогодні, Господи. Поблагослови церкву твою, Господи, тут і там, Господи. Дай християнам зрозуміти, Господи, що наше життя, Господи, воно є на небі, Господи. І наше царство, це є царство твоє, Господи. І ми повинні бути, Господи, з тобою, Господи, одні, Боже, мати одні ті самі думки поміж собою, Господи, і приносити плоди, Господи, особливо прошу тебе за плоди, Господи, щоб плоди твоє царство були видні в нас, Господи. Благослови нас, Господи, і сьогоднішнє закінчення, сьогоднішнього дня, і повно завтра підемо на роботу, Господи, щоб царство твоє, Господи, бачили люди, які нас оточують. Дай нам для цього мудрості і терпіння. За все ти будь прославлений, вічний Бог, Отець, Святий Дух. Амінь. Боже мій, я тобі щиро дякую, Господь, за те, що ти є в нас, Господь. За те, що ми маємо на кого надіятись, коли, Господи, труднощі, коли переживання, коли все згущається, як цей бетон кругом нас, то ти, Господь, своїм словом це світло посилаєш в наші серця, Господь, і освічуєш їх. Дякую тобі щиро. Дякую тобі за церкву, Господь, що ми можемо збиратися в такий тихий, мирний час прославляти тебе. Ти знаєш, Господь, багато людей, які ухололи, ти, Господь, застукай до їхніх сердець, Господь, щоб ми разом возвеличували тебе. Благослови нашу молодь, Господь. Дай, Господь, їм устояти в такий трудний час, Господи, в час свободи, в час, коли ніхто не бачить, що ти можеш робити в своїй кімнаті. Господи, дай, щоб сили преодолювати все оце непотрібне, що, Господь, буває в нашому житті. Будь з нами на це служіння, Господь, Духом Святим говори до наших сердець, Господь. Ти знаєш кожному, що треба, Господь, і слово своє промову, Господь. Будь возвеличений в цьому служінні наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.
Слава Богу. Знал, что я творец, но мне не покорился. Ты знал, что я и свет, но ты меня не зрил. Ты знал, что я и путь, но ты с дороги сбился. Ты знал, что я есть жизнь, но мною ты не жил. Ты знал, что мудрость я не чтил моих законов. Ты знал, что я всеблаг, но не любил меня. Ты знал, что я богат, но не просил с поклона. Ты знал, что вечен я, но не просил ни дня. Судьбу не верил. Ты знал, что я велик, но мне ты не служил. Что я могу все дать, определить, измерить. Что всемогущ ты знал, но не меня ты чтил. Ты знал, что мудрость я не чтил моих законов. Ты знал, что я всеблаг, но не любил меня. Ты знал, что я богат, но не просил с поклона. Ты знал, что вечен я, но не просил ни дня. Ты знал, что мудрость я не чтил моих законов. Ты знал, что я всеблаг, но не любил меня. Ты знал, что я богат, но не просил с поклона. Ты знал, что вечен я, но не просил ни дня. Так знай же, человек, пылинка во вселенной, пустые дни прожив, не веря, не любя, придя к Отцу земной, короткой жизни тленной, в погибели своей не обвиняй меня. Слава Богу.
Я дякую тобі, мій Бог, за очі, якими бачу все, що ти створив. Я знаю тих, для кого дні, як ночі, хто бачить світло тільки в хвилях снів. Я дякую тобі, мій Бог, за руки, якими можу я тримати хліб, втирати сльозу в печальний час розлуки і працювати можу на землі. Я знаю тих, кого годують з ложки, хто сам не в змозі рук піднять своїх. Я дякую тобі, о Боже, як цю подяку більше передать. Я дякую тобі, мій Бог, за ноги, якими я проходжу всі путі. Я зустрічав таких, кому дороги залишились непройдені в житті. Я дякую тобі, мій Бог, за голос. Тебе я славить можу ним. Я знаю тих, кому весь світ довкола, як і вони, стається все німим. Я дякую тобі за хліб насушний, за те, що вдосталь маєм на столі. Були часи важкі і неминучі, як з голоду вмирали на землі, як крихту хліба золотом вважали, шматочок той ділили багатьом. Якби вони його тоді так мали, як маємо ми сьогодні за столом. Я дякую тобі, мій Бог, за мирне небо, за тихий спокій рідної землі. О, як нам тільки дякувати треба, що ми живемо в мирному краї. Я дякую тобі, мій Бог, за очі, якими бачу все, що ти створив. Хвалити хочу, а ти до мого серця говори. Амінь. Мой крест земной.
Господь мне дверь в дом источника Твоих. Слава Господу. Євангелія від Святого Луки, 12 розділ, 27 віршик. І коли он траву, що сьогодні на полі, а завтра до печів кидається, Бог так задягає, скільки ж краще задягне він вас, маловірні. І не шукайте, що будете їсти, чи що будете пити, і не клопочіться, бо всього цього і люди світу оцього шукають. Отець же ваш знає, чого вам потрібно. Шукайте отож Його царства, а це вам додасться. Не лякайся, чарітко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Продавайте достатки свої та милостиню подавайте. Робіть калитки собі не старіючи. Невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій і міль де не точить. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Амінь. Сьогодні ми чуємо багато, і тема служінь наших протягом цього місяця про Боже Царство. І в молитві, добре відомій, Господь Ісус Христос вчив учнів своїх, і одна з фраз, яку ми бачимо, «Нехай прийде Царство Твоє». Але ви знаєте, що це серйозний заклик, і коли ми це говоримо, ми взагалі, брат Віктор вівторок говорив, що ми коли говоримо багато речей, ми їх просто повторюємо, але американці кажуть, do you really mean that? Чи ти маєш це на увазі? Чи маємо ми на увазі те, що ми говоримо? І ось ми будемо співати загальну пісню. Багато взагалі речей ми промовляємо вербально, але чи розум наш приймає участь, чи дійсно ми відповідаємо тим словам, які ми промовляємо. Тому я хотів би заохочувати, щоб ми були тими учнями Ісуса Христа послідовниками, які би виконували всю волю Його. І ось Ісус Христос каже, читаємо Євангеліє Івана 15 розділ, 16 вірш написано так, «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав, і вас настановив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш зоставався». Пригадую такий момент, колись один проповідник проповідував гарно ось про те, що потрібно, хто має дві одежини, треба віддати тому, хто не має, і так далі. Багато таких речей, пам'ятаєте, проповідь на горі Ісуса Христа. І всі були під великим враженням, коли він повернувся додому, ось приходить в клозет, там, де речі висіли, і бачить, що його дружина так акуратно виймає його речі звідти і відкладає на сторону. І він каже, ти що робиш? А вона відповідає, ти знаєш, каже, я була така вражена твоєю сьогоднішньою проповіддю і практично виконую те, що ти говорив. Він так зробив таку паузу і каже, слухай, так це ж я не тобі говорив. Ми часто говоримо речі, які відносяться до когось іншого, але не стосуються нас. Давайте ми будемо, як я вже не раз повторюю, говорити, як живемо і жити так, як ми говоримо часто в житті нашому. І ось пісня, яку ми пропонуємо, щоб разом заспівати, щоб вона дійсно нас надихнула на те, щоб ми подумали, чи дійсно Христос живе в нашому серці. Якщо живе, то який плід ми приносимо? Христе, ти живеш в душі моїй. Давайте встанемо. Христе, ти наєш мені спокій, о Христе, ти надія є моя.
Майте ваші місця і ще будемо слухати програму. Ми християни, в нас віра жива, але Господь нас, наш все бачить, боляче чути від Нього слова. Ти не холодний і не гарячий. Дивишся зверху, все ніби гаразд, в церкві любов є і спокій, але, можливо, це все на показ, тільки для людського ока? Люди охоче до церкви йдуть, і полагкоче в них віра, та по-тілесному часто живуть члени Христового тіла. Ворог турботами їх полонив, став їхній час викрадати. Декому очі духовні закрив, декого став присипляти. Гордість посіяв він в серце чиєсь, в когось вже віра згасає, хтось, як овечка заблукана десь, щастя в розвагах шукає. Дивлячись з неба на церкву таку, часто Спаситель наш плаче, долю майбутню сумну і гірку він такій церкві назначив, але дає ще покаятись час вам, дорогі християни, і через те він запитує нас: друже, в якому ти стані? Віру, служіння і наші діла око Всевишнього бачить, боляче чути від Нього слова: ти не холодний і не гарячий. Амінь. Душа відпочиває, і від турбот усіх земних спокій і тишу має. Тоді всі бурі не страшні, всі люті хвилі моря. У тіні крил його мені немає. Найкраще щастя в Бозі. У тіні крил його святих відпочиваю я. Його присутність чує скрізь істота вся моя.
час могутньою рукою. Ідіть, бо він чекає вас з любов'ю святою. Утіні крил його святих відпочиваю я. Його присутність чує скрізь істота вся моя. Однією із слів Ісуса Христа, коли Він вийшов на месійну працю, було «покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І Він залишив для учнів своїх повеління – «Ідіть і всьому світові проповідуйте Царство Небесне». І ось ми з вами, як послідовники, які ми живемо вже в 21 столітті, ми продовжуємо це робити. Ви знаєте, охолошувалось вранці, що в нас буде англійська проповідь, але я так розумію, що є брат Веніамін, який буде перекладати зрозумілішою мовою для нас, тому за короткий період часу ми запросимо братів. Я так розумію, що буде ще загальна пісня, але кілька слів хочу сказати про брата Даніка Кирилова, підтримати його. Знаєте, брат Данік, в нього складна доля. Склалось так життя його, що він пережив труднощі. В молодому віці зазнав багато переживань гріховних, які нікому не бажаємо своїх дітей. І тому, знаєте, що, до чого нас Господь закликає? Спасати тих, хто приречений на загибель. І ось, коли Данік це зрозумів і усвідомив, Господь його вирвав із того, він почав робити таку справу, якусь, можливо, невидиму для нас всіх. Але я ось вчора був тут і бачив, як вони з Сергієм займаються з нашими підростками, з хлопчиками. І вони їх об'єднують так і зацікавлюють, вони десь мають спільну справу. Можливо, ми не бачимо багато якихось речей, але я хотів би від імені батьків подякувати Сергію Тютюннику і Даніку за їхню працю, за їхнє служіння і заохотити більше, щоб ми могли молитися за будь-яку справу, за будь-яке служіння, яке виконується в нашій церкві. І щоб ця праця не згасала, але більше і більше розгоралася, щоб ми могли виконувати кожен із нас, як я вже не перестаю повторювати, будь-яке служіння перед Господом, воно є важливе, цінне і благословенне. Тому, батьки, якщо матимете можливість, після закінчення служіння підійдіть, подякуйте Даніку за ту працю, Сергія, якщо будете бачити, що вони є постійними, нехай Господь їх благословить і далі дасть їм сили і натхнення, щоб вони могли продовжувати цю працю з підростками, з нашими хлопчиками і дівчатками. Нехай Господь благословить. А зараз ми заспіваємо загальну пісню, будь ласка. Заспіваємо пісню всі разом. Зібралися ми тут разом усі. Встанемо, будь ласка. Thank you.
Будь ласка, займайте ваші місця. Брати, прошу вас сюди. Praise the Lord, brothers and sisters. А давайте прославимо Бога. Слава Богу, вірніше, брати та сестри. Я постараюсь, до речі, на українській мові перекладати цим разом. Дякую. I want to thank the brother that spoke on my behalf about the ministry. I want to thank the brother that spoke on my behalf about the ministry that я хотів подякувати брату, який говорив по поводу служіння, яке я несу. Like the psalmist said, there is nothing good in me except for the Lord. Як говорив псалмопівець, нічого немає доброго в мені, крім Бога. Yeah, and I see that every day. І я це бачу кожний день. Let's turn our Bibles to Matthew 12:28. Давайте відкриємо наші Біблії до Матвія 12 голови 28 вірша. And then right after I'm going to read John 15:5. І після того я буду читати Івана 15 голову 5 вірш. Okay, Matthew 12:28. But if I cast out demons by the Spirit of God, then the kingdom of God has come upon you. А коли ж Духом Божим вигоняю я демонів, то настало для вас Царство Боже. And John 15:5. І Івана 15:5. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him, he bears much fruit. For apart from me, you can do nothing. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. For apart from me, you can do nothing. Again. Finished reading again. Okay. I once heard a very wise preacher say this next quote. Я чув, що дуже мудрий проповідник сказав наступне. And this is actually pertaining to making sure that when you interpret verses, they are correct in their doctrine. Це відноситься до того, коли ви стараєтесь зрозуміти істину у вірші, щоб ви правильно її інтерпретували. And it goes like this. You never can take one verse and interpret the Bible through that verse. Ви не можете взяти один вірш і всю Біблію через цей вірш інтерпретувати чи тлумачити. But to interpret a verse, you must have other verses to back it up. Для того, щоб зрозуміти вірш, вам потрібні інші вірші, щоб підтримати ваше розуміння першого того вірша. Because it takes more than one to establish a truth. Потрібно більше ніж один вірш, щоб встановити істину. For example, if you're looking at one verse here and another verse there and they say the same thing, you're pretty likely to be right in your doctrine. Якщо ви бачите, от є один вірш, а інший вірш підтримує те, що написано в першому, то скоріше всього ви знайшли істину і маєте правильну доктрину. But if you see one verse says this over here, and another verse over here says the same thing, and then another verse in another place says the same thing, and you go back a little bit, and another verse says the same thing, then you're pretty sure that you have the truth. Але якщо ви, от ви бачите вірш, і він підтримується безлічю інших віршів, далі по тексту і раніше в Біблії, це значить, що певно ви знайшли вже істину і правильну доктрину. This is just one of the rules that he shared with young preachers, actually. Це одне із правил, яким ділився цей проповідник з іншими молодими проповідниками. And so I have a few verses to back up how I interpret the two verses that we just read. В мене є на підтримку тих двох віршів, які ми прочитали, ще деякі вірші. Matthew 16:18. Матвія 16:18. I say to you that you are Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overpower it.
І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оці побудую я церкву свою, і сила адові не переможуть її. Again, I repeat, I will build my church. Я повторюю, він наголошує, я побудую церкву. And then Acts 7:48 through 50. І Діяв Святих Апостолів, 7 глава, 48 вірш по 50 вірш. However, the Most High does not dwell in houses made by human hands. As the prophet says, heaven is my throne and earth is a footstool of my feet. What kind of house will you build for me, says the Lord? Or what place is there for my repose? Was it not my hand which made all these things? Але не в руках. Okay. I think. Да, можете прочитати собі в своїх Бібліях, ми будемо далі рухатись. Acts 17:24-25. Також в Діях Святих Апостолів, 17 главі, 24 вірш по 25. The God who made the world and all things in it, since he is Lord of heaven and earth, does not dwell in temples made with hands, nor is he served by human hands as though he needed anything, since he himself gives to all people life and breath and all things. And Acts 1:8. Також Діям Святих Апостолів, 1 глава, 8 вірш. But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witnesses both in Jerusalem and in all Judea and Samaria, even to the remotest part of the earth. Brothers and sisters, I just want to share about Matthew 12:28. Брати та сестри, я хочу поділитися якраз Матвієм 12:28. Jesus Christ says that he casts out, if he casts out demons by the Spirit of God, then it is a kingdom of God that has come upon these people. Ісус Христос там сказав, що якщо він виганяє демонів силою Духа Божого, значить прийшло Царство Боже для них. And it's as though Jesus Christ is saying that the kingdom of God is never produced by human flesh. Він ніби говорить, що Царство Боже, воно не може прийти за рахунок людського тіла, плоті. And it's even as though he's saying not even by his own flesh. Він навіть говорить, що, ніби говорить, що навіть не на основі свого тіла воно приходить. But by the Spirit of God. Але Духом Божим. If the Spirit, if I do these things on by the Spirit of God, then the kingdom of God is. Якщо я роблю те, що роблю силою Божою, його духом, тоді значить, що прийшло Царство Боже. And then when Jesus Christ is portrayed as God in Gospel of John, this is what he says. В Івана ми знаємо, що в Івана є написано показується, що бо Ісус є Богом, і там сказано наступне. That apart from me, you can do nothing. Що ви без мене не можете робити нічого. And we just heard about the fruits that show the kingdom of God inside of a person. Ми тільки що читали про ці плоди, які виконують волю Божу в людині. And brothers and sisters, I just want to repeat this fact, this what God has showed me recently. Я хочу просто наголосити на цьому факті, який Бог мені показав останнім часом. There's nothing that any of us, not even myself, nobody, none of us, can do from our own character or strength or wisdom that will produce the kingdom of God. Ми нічого не можемо зробити від нашого характеру, сили чи розуму для того, щоб прийшло Царство Боже. Nothing. Нічого. I want to show you a practical example of how we kind of mix this up, because this is basic knowledge, right? Я хочу вам показати такий практичний приклад, як це приміняється. For example, like the brother said, I had a lot of problems with sin in my past before I came to Christ. Брат нагадав, що в мене були проблеми з гріхом в минулому, перед тим, як я прийшов до Христа. And not that I'm perfect, but I'm talking about sin that I was addicted to. Я не кажу, що я зараз ідеальний, але були гріхи, до яких я був, мене була пристрасть. And basically, since people, especially mothers, they see me and they
they see that I'm doing good, that I was a druggie before, and now I'm doing good, and they come up to me. І зараз люди, особливо матері, бачать, що в мене покращило життя, що я з Богом, і вони, їм хочеться підходити до мене. The mothers that have sons that are in the same problem as I was in once. Зазвичай це матері, які мають синів, які мають ті ж проблеми, що я мав колись. And this happened a lot before, Their thought is that I can help their son. І вони надіються на те, що я можу допомогти їхнім синам. And honestly, the only thing that can produce the kingdom of God is the Spirit of God. Але якщо чесно, то єдине, що може привести царство Боже в їхнє життя, це Бог. Yeah. Because a lot of people, they see my testimony, but they don't see certain parts of it. Багато людей, вони бачать моє свідоцтво, але вони не звертають увагу на певні частини цього свідоцтва. They don't see what happened. They don't see how my parents, when they saw me in this problem, how they would come together and pray for me. Вони не бачили, як мої батьки приходили і разом молились за мене. They don't see when my mom would spend countless hours, many sleepless nights on her face before the Lord, crying out for my soul. Вони не бачили, як моя мама проводила годинами перед Богом, ночами молилася за мене, за мою душу. They don't see the countless amounts of prayer groups that just interceded for me before God. Вони не бачать ці молитвені групи, які за мене до Бога взивали. It was the Spirit of God that changed me. Це Дух Божий, який мене змінив. In the book of Jonah, chapter 2, verse 9. Іоне, 9 главі. No, second. Другій главі, 9 вірші. It says, salvation is from the Lord. Написано, що спасіння від Бога, від Господа. Salvation is from the Lord. And that's it. The Spirit of God produces the kingdom of God. І це істиною, тому що Дух Божий, він створює це царство Боже. Now I don't want to say that we're to just sit on our rear ends and do nothing. Я не говорю, що нам потрібно просто сидіти на п'ятій опорній точці і нічого не робити. You do ministry good. Якщо ви робите, верніше, якщо ви задіяні в служінні, це дуже добре. I am too. It's a good thing to be in ministry. Це добре бути в служінні. Я теж в служінні. And I'm not putting any ministry or any servant on trial. І я не суджую ніяке служіння і ніякого служителя. But God will do that. Але Бог це зробить. That's for sure. It says that everyone's work will be tested by fire. Написано, що робота кожного буде випробувана вогнем. Including my own, so і моя також. That goes for all of us. Це відноситься до нас всіх. And we constantly, I see it in myself, and I see it constantly, especially right now, we try to run ahead of God. Я це постійно бачу, що ми стараємося біжати перед Богом, бігти перед Ним. That we tried to produce it on our own strength. Ми стараємося своїми силами зробити це царство. But there's nothing that I can do that will make his kingdom come. Але я не можу нічого зробити, щоб прийшло це царство. But in a more practical way, he does say pray like this. Більш практично Ісус говорить, моліться таким чином. Your kingdom come. Нехай прийде царство твоє. And that's the beginning of it. Це початок. We can't step over this. Ми не можемо переступити цей крок. I know that sometimes out of impulse we like to do certain things and grab onto certain things. Ми інколи по імпульсу стараємося за щось схопитись і виконати певну дію. And sometimes that's fine. Інколи це проходить, це нормально.
But we should never skip that part. Pray like this, your kingdom come. Але ми ніколи не маємо забувати молитися саме таким чином, щоб прийшло царство. You know, I was reading 2 Samuel this past week. Я читав 2 Самуїла цього останньої неділі. And I saw how David and his army had men that were so mighty and that killed hundreds of people. У Давида були дуже могутні воїни, які вбивали багато людей. Hundreds of people. Сотні людей. And I realized this. І я зрозумів наступне. Men can produce the kingdom of men. Люди можуть створювати царства людські. But they cannot on their own flesh, on their own power make the kingdom of God. Але своїми силами, своєю плоттю вони не можуть створити царство Боже. And we mentioned that we are to pray like this. Ми згадували, що нам потрібно молитися саме таким чином. And if we turn to Luke 11:13, Луки 11:13. Luke 11:13 says the following. Там сказано наступне. If you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him? Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в Нього. God loves to give good gifts to his children. Бог любить давати добрі дари своїм дітям. God loves to see his people working according to the power of his Spirit. Бог любить бачити, як його діти діють на основі його духа, на силу його духа. And so in a practical sense, I want to read James chapter 4. Я хочу ще прочитати Якова, 4 главу. 3-го вірша. Sorry, from the second verse. З другого вірша. You lust and do not have, so you commit murder. You are envious and cannot obtain, so you fight and quarrel. You do not have because you do not ask. You ask and do not receive because you ask with wrong motives, so that you may spend it on your pleasures. Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Again, I repeat the last part of verse 2 and verse 3. You do not have because you do not ask. You ask and do not receive because you ask with wrong motives, so that you may spend it on your pleasures. І ще раз останню частину другого вірша і далі третій. Та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Brothers and sisters, we have to have faith in our Lord Jesus Christ. Нам потрібно мати віру в нашого Господа Бога. He's all we have. Він все, що ми маємо. And whenever we're doing something for him, we have to believe that he will do a work through us. Ми маємо вірити, що щоб ми не робили, він має створити свою роботу через нас. And when we pray, we should be coming to him expecting him to answer our prayers. І коли ми приходимо до нього молитви, ми маємо дійсно вірити і очікувати, що він відповість на ці молитви. So the first part is addressed. But the second part, you ask and do not receive because you ask with wrong motives, so that you may spend it on your pleasures. А от друга частина говорить, що ви не получаєте, тому що по поганим причинам ви прохаєте. And like I said, men can only produce the kingdom of men. Як я говорив раніше, люди можуть тільки створювати царство людей, людське царство. And when we ask, our mentality needs to be like this. І коли ми просимо, наша ментальність, наш розум, стан розуму має бути наступним. Our Father in heaven, hallowed be your name. Отче Небесний, хай святиться ім'я Твоє. May your kingdom come. Хай прийде царство Твоє.
And may your will be done. І хай буде воля твоя. So it's not about our Father in heaven, may my name be hallowed. Щоб не святилося ім'я моє. And that your kingdom wouldn't come. І щоб не ваше царство приходило. And not that our will would be done. І щоб не наша воля була. But his. Але його. When we have this mentality, we are to come to God. І коли в нас таке розуміння, ми маємо приходити до Бога. And this should pertain to everything. І це має відноситись до всього, що ми робимо. Parents, I'd like to ask you a question. Батьки, я хотів у вас запитати питання. How many parents actually spend time on their knees and on their face crying out for their children before they become drug addicts or adulteresses or fornicators? Хто з вас молиться, проводить час молитви ще до того, як ваші діти падають в якийсь гріх, залежності чи інші види гріхів? Coming to God after that happened is good too, but it's only second best. Коли вже воно трапилося, теж добре приходити до Бога в молитві, але це вже якби друге найкраще, що треба робити. My next question is to the youth and also to everyone else actually. Моє наступне питання це для молоді і, ну, для всіх остальних. Do you have some lingering sin in your life? Чи є у вас якийсь ще потайний гріх, який триває, продовжує тривати в вашому житті? And you can't get free from it. І ви не можете звільнитися від нього. Start crying out that God's kingdom will come. Вам потрібно взивати, щоб царство Боже прийшло. Parents, start crying out for your children that the kingdom will come. Батьки, просіть, щоб царство Боже прийшло в життя ваших дітей. And not that God, can you please make my child make a good life out of his life? І не просто щоб Бог зробив життя ваших дітей добрим. But that God will use your children. Але щоб Бог використовував ваших дітей. That his kingdom will come. Щоб його царство прийшло в їхнє життя. To the youth, you know that the kingdom would come. I mean, if you want to be used by God, then we have to prove it. Для молоді, якщо ви хочете, щоб царство Боже прийшло, ви маєте доказати це. Ask God in prayer and he will come. Просіть його в молитві і він прийде. This is what I have to say. Це те, що я хотів сказати. Amen. Амінь.